Гарячий зупин 4-го енергоблоку Запорізької АЕС підвищує ризик розплавлення палива. Про це розповів Суспільному голова науково-аналітичної секції Українського ядерного товариства Костянтин Сімейко. За його словами, в подальшому це може призвести до витоку радіації та несправності обладнання. Ми знаємо, що після підриву, після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, то виникають ризики, реальні ризики недостатнього підживлення Запорізької станції. Якщо немає зйому, то охолодження, немає достатнього охолодження, то починає паливо плавитись, і цим самим це може в одному з випадків привести до перегріву, в іншому випадку привести до того, що паливо піде вниз і, як у Чорнобилі, буде проплавляти нижні частини цього. Ну, як у Чорнобилі, цього, слава Богу, не буде. Більша шкода – це порушення цих норм, це можливість того, що там ядерні матеріали покинуть саме герметично цю всю оболонку. Нагадаємо, 24 липня окупанти перевели 4-й енергоблок станції у стан гарячого зупину. Про це повідомили у телеграм-каналі «Енергоатома». Там також зазначили, що під час огляду станції 23 липня експерти МАГАТЕ помітили кілька мін у буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметрами АЕС. Із посиланням на генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гросія в «Енергоатомі» зазначають, що міни закладені в зоні обмеженого доступу, куди не може потрапити персонал, який обслуговує ЗАЕС.